7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Два порушення режиму тиші зафіксували на сході минулої доби. Поблизу Залізного ворог обстріляв наші позиції із гранатометів, а неподалік Зайцевого застосував стрілецьку зброю. Один армієць зазнав вогнепального поранення. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Левинок. Бувало, що і днем, і вечором, і три часа бувало, що вони безперервно з мінометів обстрілювали. А так тишина. Ну і як тут без іронії, коли йдеться про режим тиші, а ворог як не дотримувався його, так і надалі порушує всі угоди. Армійці кажуть, жодної доби цілковитої тиші тут не було. З ДШК. Тільки що було пару разів прострілів. А так в основному, ну, під утро буває, що з міномета стріляють. Передова в районі Авдіївки, і солдати вже буденно відповідають. Так, тут гинуть люди. Скрізь на позиціях меморіальні знаки полеглим українським захисникам. Молоді хлопці, більшість загинули від снайперських куль. Останній віддав життя у квітні. Владислав Мороз, йому було 23. Виходить, отак десь по пояс він вилазив і наблюдав за ними. І там десь і снайпер його зняв. Це Максим, десантник. Йому 25, та вже 5 років хлопець б'ється за Україну. Сам родом із містечка Мирноград, що на Донеччині. Із сумом розповідає, що найменше 5 його однокласників стали на бік ворога. Підняли зброю проти нього і України. І виходить так, що одних вже нет живих, одні там же сидять в тюрмі у них. От так от. У них було таке видіння об этом всьому. От і отримали. А Максим тепер за плечима має досвід запеклих боїв. Каже, побаченого і пережитого на фронті вистачить на цілу книжку. Вийде чималенька. От тільки закінчення своїх мемуарів солдат хоче написати в Донецьку. Ну, взагалі, я хочу тут, чесно, пройти ще парадом в Донецьке. Тому що, ну, Донецьк – це рідний город, грубо говоря. І всі вихідні там, і пройти парадом по ньому, зайти на той же самий Металург Донецьк. Це мій любимий клуб був. Ми за нього боліли раніше. Не за що раз за Металург Донецький. От зайти на стадіон, посмотреть, який стадіон там. І все це буде, Максим не сумнівається, бо ж добре знає, яку розруху та поневіряння принесла у Донецьк війна. Половину шахт, що тут, які були, їх повирізали на метал вже. Металургічні заводи, які були, їх повирізали на метал, все в Росію. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Семеро українців, які потрапили у ДТП неподалік Любліна, зараз у лікарні у стані середньої тяжкості. Двох із них прооперували. Я нагадаю, мікроавтобус, у якому їхали наші співгромадяни, врізався у вантажівку. Водій не постраждав, експертиза встановила, що він був тверезий. Попередньо так виглядає, що він заснув, але водій вантажівки десь він зник, а правда його там поліція, по-моєму, знайшла. Та вантажівка стояла і не зрозуміло, чому вона стояла. Але скоріше всього, що ну, ми не маємо ще висновків поліції. Як тільки будемо мати, ми тоді зможемо говорити вже предметно. Небайдужі українці зібрали вже третину необхідних грошей для відновлення костелу Святого Миколая, який горів у Києві. А представники католицької громади столиці звернулися до президента із проханням повернути собор їм. І пообіцяли його відремонтувати власним коштом. Хто проти цього і чому? Дізнавався Руслан Сміщук. Ось агнець Божий, що бере гріхи світу. Ось так зараз відбувається служба в костелі Святого Миколая. Точніше, біля нього. На відновлення пошкодженої під час пожежі будівлі потрібно щонайменше 75 мільйонів гривень. Наразі є майже 6 мільйонів пожертв від бізнесу. Ще до 20 мільйонів зібрали небайдужі українці. Решту додадуть із держбюджету. Попередньо припускають, відновлення храму розпочнуть із середини жовтня. Пожежа не тільки знищила орган та пошкодила будівлю собору, а ще й роздмухала старе протистояння за костел. Ми починали 30 років тому молитися на дворі і вернулися до цього самого моменту. Сьогодні представники католицької громади звернулися до президента і урядовців з проханням віддати будівлю їм. Адже ця вишукана споруда була побудована на початку 20-го століття коштом католиків Києва. І вже понад 30 років віряни та клерики намагаються її повернути. У програмі відбудови зазначено окремим пунктом заміну органу. А це означає бажання Міністерства культури вкотре заморозити питання повернення храму
та зробити передання неможливим. У такому разі без концертного майданчика залишиться національний будинок органної та камерної музики. Адже із 70-х років радянська влада перетворила культову споруду на концертний зал. І іншого місця немає. Тож керівництво будинку не готове поступитися костелам і пропонує католикам трохи зачекати. Має бути збудований будинок музики в місті Києві. Туди переходить Національний будинок органної камерної музики України. Після цього переїзду ця будівля залишається у користуванні католицької громади. Але у власності держави, тому що це національна пам'ятка архітектури національного значення. Представники ж католицької громади наголошують, якщо собор передадуть у їхню власність, вони обіцяють повністю відновити споруду власним коштом. Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов, телеканал «Інтер». Майже 2200 інфікувань ковідом в Україні за минулу добу. Це втричі більше, ніж попередньої доби. І найвищі показники зараз у Києві, на Львівщині, Харківщині та Дніпропетровщині. Ушпиталили напередодні майже 500 хворих. 53 пацієнти померли від ускладнень. Від початку вакцинальної кампанії проти коронавірусу імунізували понад 9 мільйонів 780 тисяч українців. Більше як 4 мільйони з них отримали дві дози вакцини. За щоденним приростом інфікованих коронавірусом Україна нині 10-та в Європі і 38-ма у світі. Загалом за добу на планеті хворобу підхопило близько 520 тисяч людей, 8,5 тисяч померли. Лідером за темпами поширення ковіду є США, Індія, Великобританія, Іран і Туреччина. У США повідомили, що хоча б одну дозу протиковідної вакцини в країні отримали 75% населення. А Словаччина, Чехія і Австрія вирішили дозволити громадянам колоти по третій бустерній дозі. Щоправда, додаткові щеплення можна буде зробити через 8 місяців після основних, і спершу вони будуть доступні лише пацієнтам із групи ризику. Бельгійські медики протестують. Люди вимагають більше грошей, попри те, що під час пандемії влада виділила їм додаткові кошти і премії на заробітні плати. Олена Абрамович продовжить. Їм аплодували в перші місяці пандемії, проте за оплески їжі не купиш, нарікають бельгійські медики. Їхні зарплати невиправдано низькі порівняно з тим навантаженням, з яким вони зіткнулись під час спалаху коронавірусу. Ми працюємо кожен за п'ятьох, не покладаючи руки. Нам хочеться, щоб ми отримували за якісну роботу належну винагороду. Обсяг роботи зріс у рази, а зарплатню не приглядали вже 30 років. За весь цей час у виплатах медикам збільшувалися тільки коефіцієнт індексації, хоча реалії дуже змінились. Технічне навантаження, коли ми стикаємося з пацієнтами, не зареєстрованими в системі, і час, витрачений на розмови з ними, не беруть до уваги. На протести медики виходили і торік. Найгучнішою виявилась маленька акція з коридором ганьби, яку минулого травня влаштували для глави уряду. Коли прем'єрка вперше за 2 місяці епідемії відвідала лікарню, щоб поцікавитися, чи все в них гаразд, демонстративно повернулися спиною. Так само, як влада відверталась від них багато років. Після того бельгійська влада таки пішла на певні поступки. 400 мільйонів євро виділили на нові робочі місця, дали по 900 євро одноразової премії та ваучери на 300 євро для купівлі харчів. Окремо півмільярда на зарплати. Та в підсумку це збільшило суму лише на 6%. Медики сказали, що цього замало. Створили нову профспілку і знову вийшли на протест. Ми не можемо просто сидіти вдома. Ні, ми повторюємо. Проблема є. Медсестри втомились. Ви нас недостатньо захищаєте. Ми потребуємо кращої підтримки. У лікарні нам нічого не кажуть. Принаймні, я не чула жодних новин. І тому нам треба щось робити. Брати вихідний, щоб прийти на демонстрацію. І показати, що нас багато. І ми вимагаємо змін. Через низькі зарплати професія медсестри в Бельгії стає дедалі менш популярною. Влада країни вирішила виділити 100 мільйонів євро на підвищення фахової привабливості. Та новинні сюжети на місцевому телебаченні про незадоволених медиків зводять ці зусилля на нівець. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск відео о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.